Нещодавно президент Туреччини Реджеп Ердоган відвідав Україну із робочим візитом. Представники держав підписали низку документів та анонсували зростання товарообігу і енергетичну співпрацю. Як відбулася зустріч та які ще цілі поставили перед собою президенти, ми поговоримо з Олегом Пензеним, експертом у сфері економіки. Вітаю вас. Добрий день. Яка головна мета була зустрічі та про що договорились президенти країн? Ну, ми розуміємо, що головна мета всіх подібних зустрічей – це активізація двосторонніх відносин і намагання вивести в спільну торгівлю на значно більш високий рівень. Хочу сказати, що за останні роки, на жаль, в нас впала торгівля. В 2013 році ми вивозили продукцію в Турцію на 3 мільярди 800 мільйонів. А вони завозили сюди на 1 мільярд 800 мільйонів доларів. На жаль, за результатами 2016 року у нас 1 мільярд 800, в них всього 800. Тому, власне, оті втрати, які відбулися, це є достатньо серйозний потенціал, який Україна і Турція можуть наростити для того, щоб відновити ті обсяги, які були. Що для цього потрібно? Ну, напевно, взаємний захист інвестицій. Для цього потрібні питання, пов'язані із уникненням подвійного оподаткування, дипломатичні стосунки, стосунки між підприємствами, в тому числі в воєнній сфері. Ото, власне, всі ті питання, які я зараз назвав, і були предметом обговорення і підписання спільних документів між двома президентами. Окрім цього, було підписаний план взаємних, скажімо, відносин до на найближчі 2-3 роки, тому по великому рахунку це якраз і є перелік тих основних питань, які і піднімалися. Трошки за кадром лишилося питання, пов'язані із зоною вільної торгівлі. Неодноразово про це говорили, але поки що це питання знаходиться на стадії узгодження, тому що є достатньо багато нюансів, пов'язаних з цими проблематикою. Тим не менше, достатньо серйозна, достатньо потужна була зустріч, підписані серйозні документи. Одним з напрямків, які, власне, і планувалися до обговорення, були питання в енергетичній сфері, участь України в ядерній програмі турецькій по будівництву ядерних електростанцій. Тобто, ну, достатньо серйозний комплекс питань був. А в яких сферах найбільше варто очікувати співпрацю між країнами? Ви знаєте, якщо ми подивимося на структуру товарообігу, то, що сьогодні є, то основний обсяг грошей, які проходять між Україною і Туреччиною, припадають на аграрний сектор. Тобто ми постачаємо туди практично 36% того, що взагалі торгуємо, це аграрна продукція. Окрім цього, в Туреччині є достатньо багато електрометалургійних комбінатів, які працюють за рахунок нашого металобрухту і, скажімо, нашої сировини. Тому це другий напрям, який достатньо активно є предметом торгівлі. Веземо ми з Туреччини, знову ж таки, аграрну продукцію, але вона специфічна. Це якраз овочі і фрукти, які перекривають зимовий період. Думаю, немає людини в Україні, яка не їла помідорів в листопаді місяці, які завезені з Туреччини. Ну і текстиль достатньо в великому обсязі йде серед товарів. Якщо ми говоримо про послуги, це, безперечно, рекреація, яка становить дуже велику суму, яка, власне, є предметом нашого, так би мовити, імпорту з Туреччини. Тобто, той перелік, про який я сказав, він, власне, такого специфічного плану. Окрім цього, Туреччина нам постачає устаткування і машини на достатньо непоганий обсяг коштів. Це наступний напрямок. Ну, це то, чим ми торгуємо з Туреччиною. Безперечно, хотілося б значно збільшити високотехнологічну продукцію, продукцію з більшою доданою вартістю, яку ми постачаємо до Туреччини. І, власне, питання, пов'язані з енергетичним сектором, могли би бути одною з цих тем, одним з тим напрямків. Президент Туреччини заявив, що вдасться збільшити товарообіг до 10 мільярдів. Чи так це? Ви знаєте, на зустрічах різних останні декілька років ставилися різні завдання з приводу того, що треба робити з обсягом товарообігу.
Якщо я не помиляюся, пару років тому ставилася задача його подвоєння. Зараз поставили амбітну задачу 10 мільярдів. Ну, я вам приблизно назвав суми, які на сьогоднішній момент є. Значить, 9 місяців трошки краще, ніж по відношенню до 2016 року. Але все рівно це значно менше, ніж було в 2013-му. Тому в реальній дійсності перспективи і можливості для покращення і збільшення товаробів в Україні з Туреччиною є. Тому будемо мати надію, що ця зустріч дасть можливість дійсно таки збільшити. Ну, дай Боже, щоб хоча б подвоїти там то, що є, а 10 мільярдів – це дуже амбітно, дай Боже, щоб це було. Чи варто чекати тепер збільшення інвестицій з Туреччини в Україну? В турецьких підприємств в Україні достатньо багато. Це є тисячі підприємств, які зареєстровані, це спільні підприємства, які, власне, і забезпечують весь цей товарообіг, про який ми казали. Безперечно, угоди про взаємний захист інвестицій покращують умови цих компаній тут і наших компаній в Туреччині, власне, які теж присутні достатньо активно, які забезпечують з то, що цікавить Україну на турецькому ринку. Тому є надія, що безперечно переведення цих, скажімо, відносин в більш зарегульоване русло, створення більш кращих умов, власне, не тільки по захисту взаємних інвестицій, а по уникненню взаємного оподаткування, дасть можливість на покращення інвестиційного клімату між нашими двома країнами. Коли варто чекати підписання угоди про вільну торгівлю між країнами? Ви знаєте, це дуже складне запитання, тому що планувалося, що якісь питання будуть обговорюватися і на цей раз. Там є багато нюансів, пов'язаних із стосунками нашими, із захистом нашого внутрішнього ринку. Тим більше, скажімо, ми підписали, от, зокрема, з Європою угоду про вільну торгівлю. Я хочу сказати, що це надало достатньо великих можливостей українським підприємствам. Тим не менше, ми бачимо, що ну не все так швидко робиться. Тому, взагалі, само по собі підписання угоди про вільну торгівлю, воно нічого по великому рахунку не змінює. Воно тільки надає можливості для розвитку бізнесу. Якщо бізнес буде мати бажання і, скажімо, кошти, це надасть йому додаткових стимулів для того, щоб збільшувати, власне, цей товарообіг, про який ми говорили. Чи може Україна тепер розраховувати на поглиблення співпраці між країнами і взагалі чи вплине все це позитивно на бізнес України? Ні, ну Туреччина достатньо серйозний партнер. Я кажу, серед наших всіх найбільших партнерів Туреччина шоста. І є дуже цікавий момент, який обов'язково треба зазначити. Туреччина – це країна з позитивним сальдо торгівельного балансу. Тобто за всі роки нашої співпраці з Туреччиною ми туди значно більше вивозили, ніж ввозили назад. Тому, безперечно, розвиток відносин з країною, з якою у нас такі прекрасні стосунки з точки зору сальдо, позитивного сальдо, тільки надасть можливість покращити загальне сальдо нашого торгівельного балансу, яке, на жаль, поки що від'ємне.